моя дачная делянка. И вот шпаки уже прилетели. И у меня много шпаков. Я сам их збудував. Ось они по моей делянке на деревьях. Находятся. Эти шпаківні. Ось они. И... Насчет, навіщо ты стільки шпаківін и цих хатинок для птиц збудував? Ну, я их с полосилочных ящиков зробив, кажу. Та хай живуть. Хай ось співають, хай, і ось вони, я не знаю, мабуть, десь біля 40 на двох ділянках по 6 соток оцих всяких домиків я для птахів збудував. І не жалію. Тепер я не оброблю вже не оброблюю підшкідників дерева, гусениці всі з'їдають всі ці птахи, кормлять їх пташенят своїх. І ось вони зараз співають отам. Ось вони. Та й не тільки тут для різних птахів, ну і для вороб'їв, грабців я маю, і для синичок, і для горіхвосток, всі є. І тут і ось, ось. Так у мене. Тут живе, вже поселився шпак і горобець поряд з ним живе. І тут. Тут. Ось. Так, ось так, і тут. Так, ось так. Ось ці шпаки. Їх тут багато. Живе кожен рік у мене все більше і більше. Я не жалію, вони приносять, як мені користь, з'їдають зі цих шкідників гусениць, так. І я радію, що вони тут у мене живуть, виводять пташенят, а потім ті виростають, летять в Західну Європу, там Італію, я не знаю, де вони зиму проводять. Потім знову повертаються сюди. Ось вони
цілий день в степу там кормляться, а к вечору, ось десь біля 17-ти, прилітають. Ну і не знаю, мабуть, вже ще не сидять вони на яйцях, ну, мабуть, вже яйця знесли. Це моя така ділянка дачна. Ось тут я вирощую собі овочі, фрукти. Скажу, мені допомагають цьому мої помічники, шпаки, та й не тільки, і інші птахи. Ми поряд живемо з ними в гармонії. Це мій вітрячок такий я зробив, ось тут крутиться. Вітер показує який. А там птахи, шпаки співають. Коли виведуть пташенят, їм вже буде не до співу, вони будуть їх носити, їм кормити, корм. А ще, а зараз вони співають ще. Казан десь кричить, десь поряд. Кричать фазани, співають жайворонки. Весна. Ось тут теж моя ділянка, де я буду саджати овочі і займатися органічним землеробство. Золотиста смородина вже розпустила свої листочки.